судебний процес над Януковичем. Мені здається, зараз ми в класичній ситуації, коли за деревами, або точніше за одним деревом, не бачимо ліса. Що таке дерево? Це сьогоднішні події. Що таке ліс? Це відсутність відповіді на запитання, чому за три роки, маючи всі інструменти в своєму розпорядженні, влада, президент, силові структури, Генеральна прокуратура, які клялися, що злочини Майдану будуть розслідувані і виновні будуть в тюрмі. Чому за три роки так сталося, що лише 18 листопада президент України вперше дав покази? Чому і хто буде нести відповідальність за те, що не лише ті, хто загинули на Майдані, ми маємо пам'ятати про тих, хто зникли безвісті. Також невідомо. І знаєте, ми можемо багато говорити про хронологію. Для мене найбільш авторитетним є висновки, які зробила експертна група, яка, до речі, на запрошення України була створена генеральним секретарем Ради Європи, паном Ягландом. І вона приїжджала кілька разів до України для того, щоб розслідувати, допомогти українським структурам розслідувати події на Майдані. Який висновок вони зробили? Хто їм найбільше всього заважав? Міністерство внутрішніх справ. Це чітко зазначено у висновках, причому неодноразово експертів експертної групи, створеної генеральним секретарем Ради Європи. Експертні виводи, хтось із української влади читає виводи, які це робите? Вони є безумовно публічними. Але оце питання, я просто би закликав. От ми вже 30 хвилин говоримо про... Григорій, чим би це закінчилось на Западі? От таке обвинення зі сторони Западу. Я хочу сказати, що на Заході зроблять і зробили вже висновок. І, до речі, це... Западного міністра обвиняють в цьому. Що на наступний день? Відставка. Що від нього требує правительство? Ну, це абсолютно... Об'яснять не потрібно. Чому у нас це фількіні грамоти? Ну, це політизація і вибіркове застосування інструментів, які має в своєму розпорядженні правоохоронна система. Тобто такий міністр не був би. А що ми думаємо, що це перший приклад був? І ми не можемо говорити лише про одного міністра. Це у нас сплошь і рядом. Але друге питання, яке очевидно також. От дивіться, якось так співпало, що ці події, сьогоднішній суд, прес-конференція, відбуваються наступного дня після достатньо невдалого, м'яко кажучи, якщо не провального, саміту України-ЄС.